друзі, привіт! Новий влог. Ми тут з Машою тусим. Вже скоро дітей забирати з школи, то ми приїхали ось в парк трошки погуляти, взяли з собою багажник всього. Там і самокати, і карімати, і коляски з ляльками. Коротше, понабирали. Зараз підемо туди, покажемо. Будемо зараз це все брати. Да, Машуль? Спочатку зайшли морозиво поїсти. Маша весь ранок чекала, поки ми підемо морозиво їсти. Сьогодні п'ятниця, і ми сьогодні в садочок не пішли, тому що вона вчора трошки плакала. Ти плакала трошки вчора? Угу. То ми вирішили сьогодні не йти. Чекай, в тебе ще вон там. О-хо-хо-хо. То ми сьогодні з нею вдома. Завезли зранку. Я завезла дітей зранку в школу. Потім вернулася. Та й ми з нею, я трошки в хаті прибирала, чуть-чуть того-сього. А вона лежала, трохи відпочивала. Вона вже втомилася за 4 дні в садочку. Да, Машуль? Ти втомилась, да. Двікий песик гарний, він прийшов, бачила? Який песик гарний. Ой-ой, лежить там он, да? Лежить. Так, до речі, покажу. Ось мені зробили машину, бачите? Оце це крило було побите. Фара там була розбита, не було її практично. Цей, як він зветься, сенсор заднього паркування не працював. Тепер працює. Так, що ти береш? Самоката беремо. Так. Що ще? Коляску? Так. Давай. Так, коляску, да? Так. Давай, пробуй. Ой, так а що ж ти його кидаєш? Ну, я дітка. Чи ти в будь-якій непонятній ситуації спасай себе, да? Я дітка і ні. Артур прийшов ось, до речі, теж. Обережно. Артур. Давай. Ну, Маш. Маш, ти як будеш так кидати, то він просто у тебе упаде і зламається. Треба берегти свій самокат, поняла? Не кидай. Що? Ні, це дитячий, Артур, самокат. Він великий. Ні, він розрахований на вагу, він на мою вагу не розрахований. Катайтесь, катайтесь. Так, народ, хочу ось ще показати вам. Ну, пішли подивимося, схочете, візьмемо додому. Тут є ось такий стелаж, я не знаю, показувала його чи ні. Сюди люди приносять книжечки, хто хоче. Ми теж сюди приносили. Тут можна брати, що тобі подобається. Дуже круто, мені дуже подобається таке. От, взяли, почитали, принесли обратно. Дуже класно. Може в тіньочок? Чи на сонці? Як вам краще? Чуть-чуть, ось буквально на пару метрів передвигай. Ага. Окей, сідайте. Лошадка. Ігу-гу. Ігу-гу. Про це треба. Ось сюди. Ходимо. Так, я тут зашиваю Сашиного шльопка. В нього вухо відірвалося. Ось тут. А тут Маша із Стасом щось роблять. Да. Стаса вавка на лобі. Да, Стас? Не знімати. Вавку не знімати. Як ти вмієш, Маша? Кстати, мама.
там. Маша сьогодні пописала на туалет, поки в тебе був урок. Скажи, Маша, та ти що? Скажи, Маш. Да. І у нас туалет був власник колюсь. І випив мою, майже всю мою колу. Я приїхала, Сашка сьогодні в театрі виступає, спектакль у них буде. Ось я приїхала, хочу подивитися спектакль, Оля вже там з Сашою. Постараюсь познімати. По-любому буду знімати, тому що діти вдома хотіли теж подивитися цей спектакль. І, можливо, навіть викладу окремим відео, побачу, як там воно піде. Ось, так що такі справи. Оля. Так, тут ось сцена вже готується. І зробимо пекельну кухню. Даша! Ну що, Даша, вже й пожартувати не можна. Як завжди. Добре, то що готуємо? Готуємо блюда французької кухні. Жюлієн, гратен і тартатен. З яблуками. А може це ж таки ресторан? Ні, ну я ж казав, я хочу мамі зробити сюрприз. Ну мама не любить сюрпризів, пам'ятай, що було? Саша, минулого. Саша, бла-бла-бла-бла. Картоплю почистила. Так. Ідись там бери. А знаєте, а я піду. Молодець. Піду, але потім не гукаєте. Я не прийду, не прийду. Півдяки. Коротше, ми вже тут. Закінчився спектакль. Давай, така голодна. Давай. Так їсти хочу, сьогодні тільки снідала. Я теж люблю тільки снідала. Угу. Коротше, вже закінчився спектакль. Нас, ми ждемо Сашку. Нам запропонували почекати тут, ось є більярдний стіл. І ми зараз тут будемо гуляти з Олею в більярд. А ну. Ні, я тут. О, бачиш, Оля, як руку треба класти. О, видно зразу професіонала. Поняла, Оля? Ось так треба було. Так як хоч. О, не сядь, трава, смотри. Якщо ти трава, все, ти ход прийшов. Я в курсі, я просто я питаю. Ну як хочеш, ну дивись. Деякі ось ось так якось. Ну ось так, короче, я під вставку, і тут ось так ділиш, правильно? Mm-hmm. І важливо бути по цьому. Тому що якщо вниз, то навіть під не падає. Почти, бляха-муха! Окей. Ладно. Чекай, ще один. Ага, я беру собі місце, ложечко. Ага. Я вже один раз волі виграла, а тепер будемо ще раз гуляти. Ти б мене взагалі не виграла, ти чого? Ти так же саме, як і я гуляти. Докази давай. Та є докази. А собі я доказую. Лапшу всяку можна вішати людям на вуха. О! Вже вона шашки знайшла. Чи шахмати, що там? Шахмати. Я шахмати не люблю, якби ще шашки. Я не люблю шахмати, але ми можемо гуляти як шашки. Окей, давай тоді я разик стукну ще це. Це наш шашки. Ну що? Готова? Ти готова? Ні. Ти готова? Подожди, подожди, ще раз. Пошли в шашки гулять. Мамо, ти знаєш, який Саш буде наступний виступ? Mm-mm. А от я знаю. Який? Цього. Вони і там цього. Так, це спойлери, так що знімати не треба. А, спойлери не можна? Спойлери. Зараз я ще в шашки виграю. Ми не вміємо в шахмати, так що, якщо що, ми гуляємо не в шахмати, а в шашки. Ти взагалі знаєш, як шахмати ходять? Всі по-разному. Вроді як. Такий смачний чай ми тут п'ємо. Так? Угу. Тобі не подобається чи що?
Ну, вкусненький. Угу. Может, сахара треба було взяти. Тяжко. А, точно. Я не замічала. Почекаю. Друзі, я вже буду до кінця наш влог. Хочу вам ще розказати єдину одну таку річ. Продовжуємо боротися з грибком в домі. В принципі, ми постійно обробляли. Я постійно, я раніше відео показувала, відсовували ми ось цей шкаф, і постійно ми піднімаємо матрас під нашим ліжком, піднімаємо, пшикаємо там все знизу, чекаємо там десь півдня, він піднятий у нас, він підсихає, ми знову його опускаємо, ну і ось так постійно ми боремося. В кладовці я нічого не роблю, ну пшикала тільки, так, щоб там щось я красила, то ні. Оце я помалювала в домі. Стіни, але оці п'ятна, до речі, ось бачите, там зі мною куточок, за мною куточок, чорне. Тобто, таке воно, бачите, оце почались дощі, і воно почало знову мокріти, і там в залі мокре п'ятно на стелі. Ось десь там щось зверху протікає, я не знаю, що. І загалом нічого не вирішується. Нам обіцяли знову ж таки вересень, обіцяли, що власники прийдуть і щось вирішать з тією кладовкою, щось там зроблять, оброблять, пороблять. Хочете, давайте зараз з вами зверху сходимо, подивимося, цікаво. От, ну я якось ходила, але я вже не пам'ятаю, що там може протікати. Ну давайте зараз сходимо, я тільки ось дорозказую. І... нічого не вирішується. Я не знаю, що з цим робити, з цим грибком, з цим всім. І ось у мене знову почало вухо боліти, знову я ходила до лікаря, і вони сказали знову ж таки, що грибок. І дали навіть довідку про те, що, наскільки шкідливий грибок в домі. Ну, зрозуміло, ми це все знаємо. І вона порадила лікар звернутися в гміну міську, типу як сказати українською, типу як... не знаю, така як служба міська, не знаю, міська рада чи що, звернутися в цю гміну міську, тому що за це житло платять, за це помешкання платиться, ми не платимо, власники отримують гроші з бюджету. І лікарка цікаво так висловилася, каже, що я не хочу, каже, щоб з моїх податків платилися гроші, а власники навіть не можуть грибок прибрати, що у вас тут діти живуть, і це небезпечно. Ось, типу, шукайте собі житло. І я розумію, що шукати житло – це варіант. Але я не розумію, на даний момент, не знаю, як на мене, чесно, я навіть не знаю, що сказати, не можу сказати, типу, там ще не прийшов час, чи ще щось. Але, як ви знаєте, так важко з місця зрушитися, коли в тебе вже школа тут, коли вже в тебе тут якось вже все устаканилося, коли ти вже якось ніби і знову кудись зриватися, шукати. Це ж не просто перейти з місця на місце, це знову куча речей, це все наші меблі практично, тут шафи не наші. І, напевно, що ще не наше? Плита. Ну, кухонні меблі не наші. Всі інші – ліжка, пральна машинка, сушильна машинка – це все наше. І я просто починаю думати, як оце з цим всім переїжджати, в мене просто… І я оце сиджу на місці, я розумію, що, напевно, це моя помилка, коли я… продовжую жити в цьому грибку, але я все ще сподіваюся, що якось це питання власники все-таки вирішать. Тепер давайте підемо, подивимося наверх і, можливо, ну, розберемося, що тут де може текти і от протікати нам на стелю. Ну ось дивіться, ось це виходить вікно, і після вікна буквально метр, оце чорне. Тобто це десь там зверху, подивимося, що може бути від вікна чорне, що може протікати. Тут ось, бачите, почалися дощі, і ось тут це знов свіже, мокре п'ятно, хоча я була тоді його закрасила вже, і це буквально оце на цьому тижні.
Також, он там, бачите, теж. Так, це виходить перше, друге вікно. Одразу біля другого вікна, ось так, бачите, на рівні другого вікна. Ну і тут теж, і кладовка. Оце, до речі, не замащується сніжкою взагалі. Ну і тут, дивіться, кладовка знову повністю мокра. Оце як почалися дощі, знову мокрі. Ми стараємося вже тут нічого не зберігати. Оце баклажки у нас тут стоять, запаковані, отакі, як олія стоїть. Ну, але воно довго не стоїть, це буквально тиждень, і воно використається. І оце вчора ввечері купили картоплю, це на пару днів теж я стараюсь зразу в холодильник забирати, коли місце звільняється. Ось, ну і все, більше я нічого тут не зберігаю. Так, ну і пішли наверх, тоді подивимося. Собі, до речі, на машину наклеїла наклейки, дивіться. Про те, що дитина на борту, і отей такий листочок, це означає, що водій початківець. Так, ну і пішли сюди наверх. Так, ось виходять оці сходинки. Вони виходять якраз, друзі, над кладовкою. Бачили, там у нас над кладовкою йде похиле таке. Потім ось тут є така штука, куди вода ніби як стікає. І... Ну, але вони сказали, що сюди і точно не може затікати вода. Хоча я оце схилялась до цього. Оце виходить над нашою квартирою якраз оцей плац такий. Так. І давайте глянемо приблизно, де ж ці вікна. Отут виходить ось якраз вікно. І ось тут якраз куток у нас мокріє. Отут якраз. Не знаю, чому він може мокріти. Тут лежить сантехніка. Сантехніка, типу, для оцих двох квартир, які ще зверху будуть робитися. Я так розумію, що це сантехніку десь... Ну, тому що видно, що це не нове. Тому що видно, що це старі ось. Ну... Ці штуки коліна, оці, я не знаю, як вони називаються, оці труби. Це все не нове, це все старе. Зрозуміло, що. Ну і це в нас така сама сантехніка ставилася. Не нова, а просто стара, звідкись привозилася. Ось. Тому вона, ось і труби сточні, теж, бачите, вони не нові. Це просто звідкись їх познімали. Ну, туди, відповідно, купили нові, а сюди, в ці квартири, вже привозять і ставлять старі. І виходить над кухнею, це якраз над другим вікном. Давайте знайдемо, де друге вікно. Так, друге вікно ось тут. Ось друге вікно. Ось воно. Так, і якраз над цим другим вікном у нас оце над столом. Ну, я не знаю, тому що тут сухо. Тут сухо. Ну, зрозуміло, що воно вже і висохло, навіть якщо щось і було, то висохло, бо ці дні дощу немає. Тому зараз вже щось сказати дуже складно. Не знаю я, звідки та вода у нас береться в домі. І ось тут іще щось таке лежить. Ну, ось так. Тому, чесно, взагалі я не знаю, що робити з цими мокрими стелями, з цим грибком. Я взагалі не уявляю. Ось, ну, на цьому наш влог. Ось вам покажу. Це у нас з криші такий вид. Ніколи я і не показувала, та я сама сюди не дуже колись лажу. Але ось так туди Краків пішов. Там у нас такі ялинки гарні. Цей будинок буквально за рік, оце, мабуть, люди побудували. Ось так. Так, ну все, друзі, буду закінчувати на цьому наш влог. Дякую всім, хто дивиться нас, хоча ми такі повільні в наших відео. Так рідко їх знімаємо. Ось. Але вже те, що є. Тому дякую всім. Всім пока. Якщо в когось є якісь поради, як розібратися, звідки тече і чому у нас мокрі стелі,
Хоча наче тут і не скажеш, що де щось мокро. Ну, але ж повторюю, вже тут сонце світить, вже якби що і було, то вже все повисихало. Ось, єдине оце, оця штука, то да, я оце думаю. Можливо, це сюдою якось воно в кладовку затікає, як варіант. Але коли я це власниці сказала, що можливо сюдою, бо якраз ось це якраз ось над нашими кладовками, то сказали, що ні. Ну, що сюдою точно ні. Хоча, скоріше, не це над нашим, а все-таки десь там середина сходинок, напевно, над кладовкою. Ну, теж не повинно, тому що тут, ну, за зароблену плиткою, гарненько, акуратненько теж. І звідки та вода береться, я не розумію і не знаю. Але на цьому, друзі, прощаюся. Дякую всім, хто з нами дивиться наші відео. Всім пока, до нових зустрічей. І, до речі, в наступне відео буквально одразу загружу. Кому цікаво, знаю, що у нас бабушкам цікаво нашим. І повна версія Сашиної вистави. Там буквально декілька моментів, що я все-таки не відзняла. Ось, а так то повна версія. Також загрузила, можна подивитися в ріелзах, в коротеньких оцих відео. Тільки не Reels вони називаються, а YouTube Shorts. Ось, можна теж подивитися, мене часто запитують, скільки ми витрачаємо грошей. І я от гарно почала так вести підрахунки, все записую, всі витрати. І буду щомісяця викладати теж, кому цікаво. Тому вже і перше відео вже на каналі. Тому, кому цікаво, заходьте десь там серед останніх коротеньких відео, там буквально 30 секунд. Я показала всі підрахунки, всі розрахунки. Питання можна писати, коментарі можна писати. Всім дякую, до нових відео, пока!